Юра Горбунов, він раз з вами вчився? Юрій Горбунов, так, навчався зі мною у групі. Кажу, як? По-справжньому треба поцілуватися. Довго поцілуватися, не просто цьом і все. Це треба поцілуватись по-справжньому. Він був закоханий в мене з 5 класу. Як пережила Дарина? Вона пережила дуже важко, але вона при тому ще підтримувала мене. Вам заздрили? Ну, навіть за величезну кількість ролей, головних ролей. Що в них такого особливого в рівнян? Дуже багато моментів виходу з зони комфорту. Вистава ця, вона все-таки вистава, і вона буде нагадувати більше мюзикл. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, стартує проект «За ширмою», і це вже другий наш випуск. Обіцяйте подивитися і перший. Спільно з музично-драматичним театром імені Тараса Шевченка 12-й канал знайомить вас із тими, хто грає на цій сцені. Забігаючи наперед, скажу, 60 ролей і стільки імен, які просто не запам'ятати. Саме про цю людину, яка зіграла ці ролі, будемо говорити продовж наступних багатьох хвилин, тож будьте з нами і знайомтеся. Світлана, органіста, заслужена артистка України. Мої вітання вам. Одразу так заінтригуємо їх. Що ви готуєте? Виставу-концерт. І основний акцент все-таки покладу на слово «вистава». Тому що концерт так, буде багато пісень, багато музики. Це пісні, вкрадені Росією. Ті пісні, які вона видала за свої власні. Це тільки частинка того, що вона в нас забирає, але найцінніші речі – це ті, які торкаються душі. Пісні – це частина української душі, і якраз свою брудну лапу Росія поклала якраз на те, що найближче нашому серцю, найближче українській душі, і ми мусимо це відібрати. Так, це концерт, і задіяний буде наш оркестр нашого театру. Під керівництвом диригента, заслуженого артиста України Миколи Гнатюка. Але все ж, вистава ця, вона все-таки вистава, і вона буде нагадувати більше мюзикл, оскільки було спеціально написано сценарій, який би об'єднав усі ці пісні, які вже були в нашому репертуарі, деякі з них, а деякі ні, деякі новинки. І він їх об'єднав певними сюжетними лініями, лініями доль певних героїв. Це завершена, абсолютно завершена вистава, де будь-який діалог переростає у пісню. Тобто пісня не є вставним таким номером, а вона виростає, випливає із діалогу. Ви знаєте, я дуже довгий період свого життя хотіла і шукала п'єсу, яку можна було поставити про воїнів УПА. Мені здавалося дуже несправедливим, що люди, які захищали Україну, які йшли в ліси, кидали свої родини, кидали нажите майно, і знаючи, що, ну, скоріше всього, вони не зможуть перемогти, тому що їхні сили не рівні, і вони не йшли на догоду цій системі, не йшли, не падали на коліна, не просили пробачення, не тікали за кордон, а йшли боротися, боротися за ідею. Мені здається, що це такі подвижники, про яких треба говорити. Радянський Союз все зробив для того, щоб очорнити, обмазати їх сажею, зробити з них таких бабаїв, якими лякали дітей, так, бандерівців і так далі. І це дуже несправедливо, тому що людей, які насправді за ідею були готові пожертвувати своїм життям, за ту Україну, за її щастя, їх перетворили в монстрів. Це страшенно несправедливо, це неправильно, це треба виправляти. А ми до цього часу боїмося якось говорити однозначно про ці речі. Оскільки відповідної п'єси я не знайшла, то моя дочка Дарина Грибенко написала сценарій, в якому об'єднала уже існуючі пісні, які існували в репертуарі, в концертній програмі нашій. От, додалися ще нові вкрадені пісні Росією, зроблено було аранжування Миколою Івановичем Гнатюком, і вийшла досить така непогана п'єса, яку можна ставити навіть без музики, без музичного матеріалу. Але, звичайно, музичний матеріал її підсилив. От, тому я роблю акцент на тому, що це все-таки вистава. Герої її – це воїни УПА, які знаходяться в Криївці,
поруч вогнище, ватра, де вони сидять, де вони стоять на чатах. Тут є все від анекдотів про москалів до глибинного розкриття всього, що їх болить, їхніх сумнівів, чи правильно вони зробили, що вони кинули свої домівки, прирекли своїх рідних на понемирювання, на допити в ЧК. І мені здається, що тут кожен знайде для себе і дуже щемливі нотки, кожен глядач, і якісь веселі моменти, тому що вони, попри все, не плакали, не жалілись на свою долю, вони робили все, що можна, на тому місці, якому вони опинилися, вони робили все, що можна для своєї країни і для того, щоб їхня совість була чиста, для того, щоб вони виконали свій там обов'язок перед цією землею, яка їх виростила. От тут є і любовні лінії, і дівчина, яка втратила коханого, і наречена, і наречена, які також прийшли в цю Криївку, тому що там обшуки і так далі, їхня історія. Тут і історія дівчини, яка зрадила, а потім покаялась у своїй зраді і здала цю Криївку, і потім і сама потрапила під цей розстріл і так далі. От найголовніше, мені здається, що це не песимістична історія. Це історія життєстверджуюча і оптимістична. І найголовніше – це місточок від отого минулого до сьогодення. Тому що, як сказав один з героїв, що ми воїни УПА, що ми не вичистимо, нашим дітям доведеться. І таки довелося. Ви знаєте, пані Світлано, сказав директор театру, от буквально за мить до вашого приходу сюди на ці крісла, про те, що це вперше в Україні. Вперше в Україні буде такий концерт-вистава саме з цими патріотичними піснями, які вдалося повернути. Так. Це дійсно вперше. Концерт-вистава – це вперше. Пісні в тому чи іншому театрі звучали ті чи інші пісні. Але в такій кількості і саме вплетені у виставу – це дійсно вперше. Ми зараз озвучимо, як називається вистава, а ви запам'ятовуйте. Бо ми почули про моменти і аспекти. Яка назва? Вистава «При ватрі». Ватра – це вогнище. Вогнище – це те, що гріє душу кожного українця. Можна сказати, що в цій виставі вогнище – це душа України, це прагнення боротьби за свою незалежність. Це те, що нас об'єднує, адже за вогнищем дуже гарно сидіти в хорошому дружньому колі, спілкуватися, передавати один одному досвід, оповіді, свою любов, своє тепло. Тепло ватри змішується із теплом сердець кожного з тих, хто сидить навколо цієї ватри. От ватра – це як символ боротьби України, це як символ її внутрішньої сили, яку не можна загасити, яка передається від покоління до покоління. Тому при ватрі. При ватрі обов'язково запам'ятовуємо. Такий момент, знаєте, дехто сьогодні каже, що війна повномасштабна триває, так? І дехто каже, мені не до музики і не до пісень, не до якихось концертів. Яка ваша думка? Тим, хто ставить собі такий блок, не ходити, не чути, от порадьте щось. Існував такий вислів, коли гармати говорять, музи мовчать. Це було колись дуже давно, в античності. Пройшли роки, і мені здається, що цей вислів абсолютно зараз не підходить до теперішньої ситуації і взагалі до сучасних реалій. Тому що спокон віків музика, мистецтво, будь-яка творчість – це завжди зброя. Слово, саме слово, казала Леся Українка, слово – моя ти єдина зброя. Слово – це зброя. Тому, звісно, все, що ми бачимо на сцені, все, що ми чуємо в приймачах, бачимо по телебаченню, все, що об'єднується словом «мистецтво», це не просто розвага, це зброя. Адже театр, у нього не одна місія тільки розважати, як багато, більшість, я б сказала, людей вважає, що це розвага. Театр не тільки розвага. Театр – це вихователь, це вчитель. Театр – це організатор. Театр – це той, який передає знання, це той, хто об'єднує, це той, хто примушує глядача відчувати катарсис, відчувати очищення. Так? І театр, і мистецтво будь-яке – це обов'язково зброя. Тому прийти в цей зал
Це означає долучитися до боротьби проти нашого ворога. 1988. Я відношу вас в рік мого народження. Уявіть, так. Ми ще й народилися, скажу одразу, в одному місті з пані Світланою. Угу. Що було 1988-го? У 1988-му випускниця Горохівської середньої школи номер 2, Світланка-органіста, вирішила спробувати свої сили і поїхала до Києва, аби вступити у столичний виш. Здається, недоступний для такої, як вона, дівчинки з міста Горохова, без усіляких якихось там зв'язків, там особливих якихось матеріальних спроможностей батьків і так далі. Поїхала для того, аби спробувати втілити мрію свого життя, аби потім не шкодувати. Чесно скажу, я не дуже вірила, що в мене вийде, але я мріяла про акторство усе своє свідоме життя. Я пригадую фотографію з вашого альбому, яку опублікувала в одному із видань, де ви читаєте вірш і кажете: «Виступає заслужена артистка України». Це було? Ні, це народна. Виступає народна артистка українського театру. Ви на стільчик ставали? Ставала на стільчик. Це мене тато ставив на стільчик. Я казала, виступає народна артистка українського театру. Я ще тоді до школи навіть не ходила. Я тоді якраз не бачила Почекайте, жодного разу театральної вистави. Я не бачила жодного разу театральної вистави, тому що батьків моїх по направленню тато закінчив журналістику Львівського національного університету, а мама закінчила ветеринарний інститут, нині ветеринарна академія у Львові. І їх по направленню відправили у Рівненську область, селище міського типу Зарічне. Тато там працював у редакції газети місцевої, мама очолювала ветеринарну лабораторію. Вона її відкрила якраз як спеціаліст. І я там жила, мене водили в садочок, і, звичайно, там не було змоги побачити театральну виставу. Ну, не було такої змоги. І я чомусь, не бачивши жодного разу театральної вистави, казала: не народна артистка України, народна артистка там світу. Я казала: народна Україна. Артистка українського театру. А що тато сміявся, казав: з Погорілого. От, ну, дражнився. Він, очевидно, розумів, що це просто такі дитячі якісь там мрії, які, напевно, не стануть реальністю. Можливо, саме тому ви й не вірили, що вдасться. Можливо. Знаєте, я навчалася на відмінно. У мене був все життя комплекс відмінниці, який, до речі, мені іноді шкодить, іноді допомагає в реальному житті, навіть в режисурі. Я коли не виконувала домашнього завдання, я не могла заснути. Це величезна проблема. Я мусила встати доробити, тоді я могла заснути спокійно. От таке відчуття відповідальності, що я маю бути завжди на висоті. Ну, не знаю, скільки в цьому плюсів, скільки мінусів, але було так. То 1988, ви таке вступаєте? Так, я закінчила з медаллю, і, звичайно, мої батьки хотіли мені іншої долі. Тато мене мріяв бачити журналісткою, мама мріяла бачити лікарем. Але я їду в театральний інститут для того, аби просто вступити, спробувати вступити, щоб не пошкодувати. І, о диво, я вступаю. З мого курсу вийшли дуже цікаві також творчі особистості. Юра Горбунов, актори. Він з вами вчився? Юрій Горбунов, так, навчався зі мною у групі. І ви грали одну виставу, потім розкажемо. Ми з ним якось так дуже часто грали в парі. Ми з ним коли ще поактно репетирували Гамлета. Він не став нашою дипломною виставою, але ми репетирували він Гамлета і Офелію. А потім наша дипломна була «Сватання на Гончарівці». Він грав Олексія, я грала Уляну. Ось. І світлої пам'яті заслужений артист України Віталій Лінецький. Також він зіграв більше 40 ролей у кіно. Дуже так несправедливо і рано обірвалося його життя. Він грав Стецька. Це просто був неймовірний Стецько. Актори із багатьох театральних колективів у Києві приходили дивитися на нашу виставу дипломну. От, сходилися, тому що він був дуже цікавий, просто неймовірно цікавий, абсолютно нестандартний Стецько. У нас був дуже цікавий режисер Володимир Петров, який на той час був головним режисером театру російської драми імені Лесі Українки. Чому ви не лишилися в Києві? Мене багато хто питає, чому я не лишилася в Києві. Бо просто, знаєте, все ж гарно. Все гарно було. У вас така красива шуба в крапочки, де ви фотографуєтеся під університетом. Мені здається, на той період це було дуже модно. Я вам
Більше скажу, напевно, те, що я навіть свій час боялась сказати в театрі. Я мала змогу навіть проживати у Києві, тому що бабуся мого чоловіка, я вже на той час була заміжня. Перше студентське весілля було. Так, я після третього курсу вийшла заміж, і вона нас якби лишала, казала, живіть, і чоловікові лишалася ця квартира, тобто я мала абсолютно спокійну можливість жити у Києві. То все ж таки, чому повернулася? Чому? Ну, найперше, тому що я волинянка. Горохівчанка. Горохівчанка, волинянка. Може, буде пафосно, але правда. Я дуже люблю свій край. Я люблю Луцьк. Лесю Українку. Люблю Волинь. Це одна з причин. Інша причина – я одна донька у мами тата. Я відчувала свою відповідальність. Я не хотіла дуже далеко від них відриватися. Мені хотілося, щоб вони мали змогу мене частіше бачити, я їх. І десь було в мене відчуття, тому що я рік-два попрацювала, у мене помер тато. Було в мене відчуття, що мені треба бути ближче біля них. І воно виправдало себе. Ну і ще одна була причина, навіть дві. Ще до вступу у театральний інститут я приходила на консультацію у Волинський театр. Їздили по театрах, якраз тоді був такий цікавий набір, спроба набрати цільовий такий набір. Зробити Волинський, Франківський театр. Я приїздила, я познайомилася із головним режисером Волинського театру Михайлом Васильовичем Ляшенком, нині заслужений діяч мистецтва, який і нині головний режисер у нашому театрі. Я якби з ним спілкувалася, він в мені побачив актрису. І він сказав, я бачу, що ви можете це робити. Він вселив в мене впевненість, що я можу стати актрисою і здійсниться моя мрія. Все-таки багато невпевненості мені було. Батьки не дали цієї впевненості? Батьки ні. Не дали? Ні. Батьки, дав саме режисер театру. Батьки мене бачили в іншій сфері, хоча з одного боку не дали, а з другого боку мама якось ніби якби не усвідомлено мене підштовхувала до цього. Очевидно тому, що вона сама творча особистість, вона хотіла бути також актрисою. У неї доля не склалася. Вона хотіла бути журналісткою, письменницею, і в неї є артистичні дані. Не актрисою, можливо, це хотіла бути актрисою не усвідомлено. А от усвідомлено вона хотіла бути журналісткою і філологом українським, але в неї не склалось так. Доля... Але мені здається, що ви виконали їхню місію, так. Тому що ви стали журналісткою. Так, так, ну це вже інша тема. І я познайомилася, я відчула свою відповідальність, що людина в мені побачила актрису, і мені захотілося все-таки повернутися і працювати саме в тієї людини. У мене було відчуття, що ця людина мене навчить багато чому, і я не помилилася. Ще одна причина. Я розуміла, що я буду тут грати хороші ролі, тому що мені одразу було сказано, що я зможу зіграти Джульєту. Мені одразу на четвертому курсі дали текст «Я кличу Всевишнього Бога» Іван Мазепа, де я мала грати Мотрю, кохану Івана Мазепи. Я знала, що у мене тут буде спектр хороших ролей для розвитку. І ще одна завершальна, можна сказати, причина. Я подивилася кілька вистав театру. А перед тим я передивилася практично всі театри Києва, і студійні, і дуже багато академічних, там національних. І коли я приїхала і подивилася кілька вистав Волинського, я зрозуміла, що тут неймовірно високий рівень. Другий семестр першого курсу, перший курс. І треба було цілуватися. Ну, і ми собі так репетирували, не цілуючись, грали, зображали щось. І тут Леонід Артемович Олійник, який такий, ну, старший майстерня чоловік, ваша якраз. Майстер, поважний. І він мені каже, треба поцілуватися. Я кажу, як? По-справжньому треба поцілуватися. Це тривалістю називають? Так, це треба по-справжньому, це довго поцілуватися, це не просто цьом і все, це треба поцілуватись, по-справжньому, там дуже пристрасний і такий довгий поцілунок. І він, я думаю, боже, чого ж він це примушує, невже не можна без цього? Ну і я уникала, як могла, і тут у нас показ, якийсь передекзаменаційний показ. І все, я мусила це робити. Ой, а він теж був згідний? Він був щасливий. Це Володя Цивінський, він зараз працює в театрі на Лівому березі. Він побачить це інтерв'ю. Він також став режисером. І ну, вони ж жартували з мене, що я така трошки дикувата була. І я, коли ми поцілувалися, я була, звичайно, така червона, я була в тумані, я не знала, що я кажу. Я до тих пір не переконана, що я там казала, чи я весь текст казала.
Зарахували екзамен. Ну і наш Леонід Артемович робить обговорення, так, показу, і каже: ну, свідомість не втратила, і слава Богу. Це була його найбільша похвала щодо цього саме показу. А можна втратити свідомість? Ну, я чуть не втратила свідомість. Це наскільки мені це було складно, так. Але з часом я зрозуміла, що це частина професії. А як цілуватися без емоцій? Ну, ви ж не можете... А хто сказав, що цілуватись без емоцій? Тобто це з емоціями? Звичайно. Як? Коли ми граємо на сцені, ми... проживаємо це все по-справжньому. Просто це не ми, а наші герої. Але ж ці герої, вони мають наше тіло, вони мають наші відчуття, ми маємо думати їхні думки. Це як 2D, знаєте? Ну, дві людини в одному тілі. Так, щось таке. Актор і безпосередньо те, що є в мозку. Протягом роботи актор і персонаж, вони зближаються. От по одній прямій вони рухаються один напроти одного. Один до одного рухаються, так? І у хорошого актора вони сходяться десь приблизно всередині. У поганого вони сходяться десь приблизно біля самого актора, так? А в хорошого, але дуже хорошого актора, вони сходяться біля персонажа. Ось ці дві точки. Людина наближається настільки близько. Так, так. Тому так, ми звичайно відчуваємо емоції. Чому іноді і закохуються партнери один у одного? Так? А репетиції вже ж не одна з поцілунками, звісно, та ж декілька. Тому що фізіологія, ми живі люди, але все-таки це теж професія. Ми вмикаємося і ми вимикаємося. Ну, це теж частина професії, це вміти. Тому більшість акторів, вони не беруться, не перетягуються в своє життя. У нас прекрасні сім'ї і так далі. Тому це теж вмикається і вимикається. Ревнував хтось вас за ці поцілунки і оголені інтимні сцени? Ну, я би була чи чоловіком. Чоловік ревнував, але він ревнував по принципу, бачили очі, що купували. Ну, він знав. Ну, звісно, я вже вийшла заміж, я вчилася на акторському. Він прийняв мене, така, як я є, він прийняв мене разом з моєю професією. Але було таке, приходите додому, він каже, що ви там, знову сьогодні цілувалися Ні, на сцені? Такого не було. Він в мене адекватно завжди ставився до цих справ. Можливо, були моменти, що я розуміла, що все-таки ревнощі є. Але це були моменти, він це не виносив в якісь розбірки. Яка історія от особиста ховається за вашими стосунками з чоловіком? Що там? О, це треба не одну передачу. А ми втиснемо. Наші глядачі люблять, знаєте, знати не тільки те, що на поверхні, а те, що там всередині. Це була історія великого кохання. Він дуже багато років був в мене закоханий і намагався звернути мою увагу на себе. От, він був закоханий в мене з 5 класу. Почекайте, то він з Горохова? Він з Горохова. О, ще ми один земляк. Ми навчалися в одній школі, так, тільки він трошечки молодший за мене. От, але ми разом навчалися, і він мене дуже давно знав. Ми на сусідній вулиці живемо. Добре, як ви його перенесли в своє студентське весілля до Києва? Ну як, ми почали зустрічатись, десь рік прозустрічалися. Дуже довго ми були друзями. Я зустрічалась, в мене були хлопці в Києві, і якісь певні були закоханості, але так сталося, що він переміг. Ну, бачите, це теж надзусиль вартувало покорити серце так. Актриси. А чим ця історія? Він насправді зусилля величезні докладав до того. Цьому дивувалися і в школі, коли ми навчалися, цьому дивувалися, і коли я вже вчилася, і він навчався в музичному училищі, і казали: ой, ну треба ж глянути, що ж це за органіста? Ну, ні на кого не звертаю увагу, тільки одна органіста. Що ж це вже за така панянка, що настільки от тільки про неї думає і тільки отримує стипендію і одразу в Київ. Ви не взяли його прізвище? Ні, не взяла. Приїздив в Київ і одразу приходив з величезним букетом червоних троянд. Та ви що? Таких темновишневих троянд. То дівчата точно заздрили, однокурсниці. Так, міг витратити. Я намагалася, звичайно, щоб не витрачав, але тоді стипендія була дуже мізерна. Він приїжджав, спускав цю стипендію, а потім сидів на кефірі, чекав наступної стипендії. Але він приносить ці троянди. Але приносив троянди, так. Чим закінчилась історія з трояндами? Він носив їх так довго? Він носив їх і одружилися, і далі носив. А що подарував, коли народилася донька? Тоді він нічого не подарував. Ми були тоді настільки без грошей і настільки в такий важкий період, що він подарував 90-ті. Мені свою вдячність.
І величезне щастя в його очах, яке світилося, це було найбільшою нагородою. Чесно кажучи, коли я виписувалася із пологового будинку, у нас навіть коштів не було, щоб сфотографуватися. Тому що тоді не платили по багато місяців, не платили зарплатню, а він працював також в театрі на той час. Ми навіть іноді пішки ходили, тому що у нас коштів на транспорт не було, щоб не було нам соромно, що у нас артистів немає коштів. Тоді був тяжкий, страшенний період. Тоді дуже багато акторів просто покинули театр, перекваліфікувались, просто пішли з професії. А от, пережили якось? Я лишилася, напевно, тому, що я дуже люблю цю справу. Я просто є, будемо називати речі своїми іменами, я є фанатом. Тобто хай буде хліб, піду пішки, але в театр вернуся. Так, так. Наскільки довго ви пробули в цьому шлюбі з трояндами, з важкими періодами, з перипетіями? 20 років. Так. З 1990 якого? Першого, так? 1991 по 2000... Ну так, виходить, 2000... Так? Так. 2012. Це величезний шмат часу. 2012-й якийсь рік був перелом? Так, перелом почався трошечки раніше. І так склалося, що сім'ю не вдалося зберегти. От. Ви грали коли-небудь цю історію на сцені? Ні. Не переносили? Ні. Не було ролі за розлученням на сцені? Звичайно, я свої емоції перекладала в інші ролі, але щоб була саме така з розлученням, ні. Наскільки ось цей перелом вплинув на вас всередині? Тобто цей 2012-й, це і коло Лесі триває, ви готуєтеся через декілька років вступати на режисуру. Що вас не зламало в той час? У 2012-му якраз створено було коло Лесі. І мені дуже допоміг проєкт оцей «Лесина містерія», який я зробила із театром-студії «Коло Лесі», який відбувся у ляльковому театрі. Це мав бути такий проєкт, куди були включені твори Лесі Українки для того, щоб був створений театр, стаціонарний театр, де гралися всі твори Лесі Українки. Але, на жаль, проєкт лише тільки завершився однією цією виставою. Я вклала туди всю себе для того, щоб не думати. Як вам скажу так, коли людина себе погано почуває, кожен реагує по-іншому. Хтось вийдете в роботу. Хтось вдаряється в алкоголь, хтось вдаряється в якісь стосунки, якісь такі швидкоплинні, правда? Швидкоплинні, так. Хтось їде відпочивати, хтось ще якось реалізується. У мене був один метод – робота. І донька з вами плюс в коло Лесі, де ви стали її наставницею і керівником. Так. Тому в мене вся моя енергія творча і всі мої болі, всі мої переживання були трансформовані в ті проєкти, які я робила. Він не спробував повернутися? Ми про це не говорили. Ми розійшлися без, сказати, биття посуду. Як пережила Дарина цей розрив? Дарина пережила дуже важко. Мені здається, що вона пережила дуже важко, але вона при тому ще підтримувала мене. Ви кажете, що Дарина схожа на мене, моя копія. Ні, вона схожа на нас обох. І я вам скажу, вона краща, вона талановитіша і мудріша за нас обох. Забрала найкраще від батьків. Чи є волосся в Дарини? Татове? Розкішне своє волосся. Розкішне волосся. Своє. Хто не дивився «Казковий день Лілеї», саму головну роль в цій виставі грає донька Світлани, органіста, обов'язково подивіться. Вона така, знаєте, як маленька пружинка на цій сцені. Ти дивишся за нею, ті кучері підскакують, і просто не можна не милуватися. Так. До речі, тато зараз служить, він пішов добровольцем, Даринчин тато. Ще ви так ніжно його називаєте? Як нібито він присутній, тато. Тобто він... Це ж тато моєї дитини, як я можу його називати по-іншому. Він пішов ще на минулі зелені свята, і він зараз уже, це вже рік, практично наближено до гарячої точки. Він спочатку служив, на полігонах був, а зараз він вже практично там. Ми переживаємо обоє. Тобто все одно в серці повага і любов залишилися, незалежно від обставин. Звісно,
Звісно, залишилися, тому що у нас були прекрасні часи, у нас був прекрасний період залицяння, зародження так, стосунків, квіти. Друзі, стільки. Дружба. А ви знаєте, що по закінченню школи, випускний вечір у мене був, мені Костянтин приніс такий розмальований, ілюстрований співник пісень мені присвячених. Він їх написав? Він їх написав. Він дуже талановитий музикант, талановитий композитор. От, на жаль, дуже мало зреалізований, тому що він писав такі речі, коли їхали, виконували виконавці його пісні на рівні столиці, то казали, чиє це, хто це зробив. Чи не дорікають актори, знаєте, за такий момент, що все ж таки це сім'я, так? Тобто ви і донька, є інші представники теж в театрі, що є сім'ї, які вже тут працюють, живуть. Чи немає такого між акторами, що ви тут працюєте і донька працює? Чи таких немає заздрощів, якихось, знаєте, моментів от в цьому плані? Усе є в тій мірі, скільки воно просто існує серед людей. Ну, от в тій мірі, в якій воно існує серед людей. Що стосується нашого театру, у нас дуже багато працює людей з сім'ями, ви правильно зауважили. Тобто певного здивування якогось, що дочка, мама, ні, у нас бабусі, дідусі, тати, мами, невістки, зяті, сини, доньки, у нас дуже багато, тому що переплетно, тому що це, скажімо, передається з покоління в покоління вже багато років. А ви гляньте театр корифеїв. Там теж від батька до сина, коли вже не було театральних інститутів. Як акторський фах розвивався? Передавали батьки, передавали діткам своїм майбутнім. І все. Ми, звичайно, ми люди, ми не святі, ми всі люди. Ми маємо всі свої плюси, мінуси. Ми буваємо емоційні, буваємо гарячі, нам буває боляче. Ми як звичайні люди. У нас в рівній мірі стільки добра, як якихось інших речей. У нас немає чогось так, як, наприклад, кажуть, ой, в театрі там якісь інтриги, заздрощі. Лише в тій мірі, якій це існує в принципі в кожній людині. І в кожному колективі. І в кожному колективі. Вам заздрили? Ну, навіть за величезну кількість ролей, головних ролей, за режисерські постановки, за те, що все-таки, як не крутіть, з 92-го року аж до нині ви пережили всіх трьох директорів, найважчі періоди, і далі залишаєтеся. Я б сказала, всіх трьох. Третій триває, отак зазначу. Тобто ви тут корифей місцевий, отак простими словами. Ваш портрет на вході на другому поверсі. Тобто люди розуміють, що це так, знаєте, не просто. Чи є оця заздрість? Ну, як вам сказати, акторська професія і будь-яка театральна професія, вона будується на конкуренції. Якщо хтось грає головну роль, це означає, що кілька інших людей, які могли бути підходити на цю роль, вони вже цієї змоги не мають. Звісно, якщо є конкуренція, то є якісь такі моменти, як ви називаєте словом заздрість, не без того. Але мені здається, що в театрі дуже добре розуміють, коли людина досягає чогось працею і коли людині несправедливо щось дається, так? Коли її там якось підсобляють якимись несправедливими методами. Я йшла своїм шляхом чесно, я багато працювала. Мене багато зараз то мені закидає, що я ж забагато працюю, що я не гляжу себе, що я мало часу приділяю своєму здоров'ю. І це так, і це правда, і це дуже правильні зауваження. То, в принципі, мені здається, що заздрість, вона більше присутня тоді, коли людина отримує щось, десь їй даром дається. Ну, мені нічого не давалось даром. Мені це давалося завжди все потом і кров'ю. Вину не відчуваєте за собою, навіть коли хтось, знаєте, хотів би ту роль собі, але вона ваша. Чи було таке? Дивіться, кожен актор хотів би якусь роль, яку б він не зіграв. І я в тому числі. Немає актора, який би сказав би, я цілком зреалізований. У мене все було. Акторська така душа, вона неприкаяна. Чим більше маєш, тим більше хочеться. І ніколи не буваєш, от я вже награвся і вже мені не треба. Ні. Люди до пенсії і після пенсії, вони все одно хочуть працювати. Це жага творчості, притаманна кожній людині, яка топче цю сцену. Якщо її нема, то тут нема що робити.
нема чого робити. Можна знайти іншу роботу, де більше платять і так далі. Чому? Що з ваших таких нереалізованих ролей? Те, що ви кажете, ще от хочеться більше ролей або постановок? Ну, ви знаєте, коли я тільки почала працювати як режисер, і мені казали, що ви вибираєте, акторство чи режисуру? Я якось була не готова розстатися з акторством. Мені хотілося більше все-таки реалізації акторської. Зараз я починаю розуміти, що треба все-таки зупинятись на чомусь одному, і мені здається, що я все-таки оберу режисуру. Хоча я вдячна акторству, і якщо мене беруть будь-хто з режисерів, я впевнена, що я буду вдячною і чесною артисткою, яка буде старатися і буде виконувати все, що їй належить. Що скаже режисер. І буде намагатися вдосконалюватись далі, вдосконалювати свою акторську професію. Тобто, в мене не буде такого, що «Ай, мені ж це не цікаво, я ж це не хочу». Ні, я з задоволенням попрацюю над цікавою роботою, але мені хотілося б, щоб працював режисер, і щоб я відчувала, що він мені може дати те, що він мені ще не давав. Розумієте? Не тільки в плані нової роботи, але й в плані от якоїсь режисерської подачі, посилу, якогось відкриття мене в незвичної. Ви знаєте, якраз от повертаючись до режисури, події цього року – це приїзд Рівненського театру. Угу. Де режисер-постановник, я так розумію, він з Одеси, який ставив і «Зерносховище», і іншу виставу, яка була теж на цій сцені. Що в них такого особливого в рівнян? Якщо ви бачили ці вистави в їхніх режисерських постановках, чому такий аншлаг, знаєте, коли читаєш, що тут повний зал стояв, так, добре, що продали квитки на інший Рівненський театр, але, може, ви там помітили щось таке для себе? Мені здається, що у них дуже багато моментів виходу з зони комфорту. Вони беруться за незручні теми і абсолютно такий епатажний підхід до самої побудови вистави. Вони не бояться говорити в зал якісь ті речі, такі речі різкі, не дуже делікатні, болючі. Так, і називати це своїми іменами. Там присутній дуже такий, як сказати, сучасний погляд на театр. От я би це побажала навіть в деяких наших, в якихось наших постановках. У нас є дуже цікаві, класні роботи, і впевнена, що будуть. Мені більше хотілося б саме такого сучасного, вивернутого театру, іншого погляду на якісь речі. Бо я вважаю, що театр має мати і класичні постановки, абсолютно класичні, і експериментальні, і музичні, і мюзикли, і оперети, і водевілі. Абсолютно має бути різнобарвні за жанрами, але обов'язково має бути сучасний драма, театр. Правда? Сучасний театр, так? І класичний, тому що я знаю, у мене багато колеги мої за кордоном, вони кажуть, у нас дуже багато експериментального. Ми вам заздрим, що ви маєте змогу зіграти класичні вистави. От. Чи щось позичили в рівнян для себе, коли стежили за ними, спостерігали? Я ще би відмітила їхню таку шалену працездатність у нас також, але вони, от наскільки я знаю, вони в Зерносховищі понаписували папірці, де вони беруть всю відповідальність на себе, якщо відбудеться якийсь нестандартний випадок на сцені. Якийсь перформанс, так? Ні, якесь каліцтво, якщо якесь ушкодження, вони беруть повністю на себе. І вони роблять там трюки дуже серйозні. Трюки. Ого. От. І вони беруть на себе відповідальність. Ризик такий, навіть, ризик, правда? Так. І от таке от, така, трошки таке шаленство в роботі. Насправді, я патріот свого театру. Тому що, насправді, у нас шалений потенціал. Акторський, режисерський, директор новий також відкриває для нас нові можливості і підсилює цей потенціал. Тому я думаю, що у нас все вийде. Щодо директора, ми говорили про це теж на цій же сцені, чи комфортно вам? Чи ви вже притерлися за цей проміжок часу? Ви працювали, це третій ваш директор.
Тобто ви вже знаєте двох попередніх, які були не один рік, не два і не три. І ось новий директор, який невеличкий ще проміжок часу відносно до інших. Але чи вже притерлися? Ну, притерлися трошечки, мені слово не подобається. Таке, знаєте, як то кажуть, можливо, так дійсно сила тертя, як то фізика, яка проходить один між одним, але чи є взаєморозуміння, простими словами? Мені здається, що, я боюся зрочити, але мені здається, що є взаєморозуміння і є можливості. От я особисто для себе бачу нові можливості. Я їх щосили реалізую. Це що й при варті. І я бачу, що те, що я роблю, якби цінується. От і це теж важливо, тому що для любого митця необхідна підтримка. Ми іноді буваємо такі дорослі, такі розумні, а іноді ми буваємо такі малі діти. Нам так хочеться, щоб нас просто погладили по голові, дали цукерку. Що ми молодці. І, ну, наприклад, ми зараз перебуваємо в процесі, мені здається, що директор і весь наш колектив в процесі пізнання один одного. І поки що цей процес хороший, і поки що те, що ми пізнаємо, воно конструктивне, не деструктивне, воно на розвиток театру. І тому мені здається, що у нас, у нашого театру, дуже хороші перспективи. Притягуються люди нові, публіка, про театр ми більше, більше чують, знайомі, друзі, вони більше бачать, більше ходять. Є якийсь певний спроба експерименту. Мені здається, що, як ви кажете, там заздрість, не заздрість, все, що там є, нема. В будь-якому разі кожній творчій людині хватить місця під сонцем. Я не думаю, що хтось нас комусь затіняє сонце, якщо подивитися об'єктивно. Зараз наш директор, він за те, щоб відбувалося якомога більше творчих проєктів. Тобто, що працювало багато режисерів. І це класно. Так і повинно бути. І, відповідно, актори задіяні в більшій кількості проєктів. І, відповідно, менше тої агресивної нереалізованості артиста. Тому що, як артист нереалізований, це страшно. Артист зобов'язаний бути реалізованим. І він зобов'язаний, і зобов'язані не якби керівництво його зайняти і зреалізувати для того, щоб ця атомна енергія нереалізованості, вона не стала атомною, вибачте, бомбою, а щоб вона стала атомною електростанцією і живила наш театр і якісь інші проекти відповідно. Ви знаєте, якраз на сам кінець, я знаю, що вже буквально за декілька хвилин на цій сцені буде розпочинатися репетиція, чергова репетиція, тож ми підбиваємо підсумки. Пані Світлано, яка роль ваша ще не зіграна? От все ж таки, я починала з цих імен, їх було багато, і Солоха, і Марія з Неаполя, міста Попелюшок, і Джульєта в різних варіаціях, і Сироїшка, ну, що там тільки не було, і Дитячих море, різних постановок. Ну, уявіть собі, 60 плюс вистав, які ви зіграли. Яка роль ще не зіграна? Найголовніша роль, яку б я хотіла зіграти, це роль мами, яка віддає свою доньку на весіллі, і роль бабусі. Це в житті? В житті. В житті. В житті. Супер. А на сцені я буду рада всім ролям, які я отримаю. Звичайно, у мене є мрії, але я, з вашого дозволу, їх не буду розкривати. От, я відкрита до того, щоб мене зреалізували інші режисери. І якщо в мене такої не буде можливості, я буду реалізувати сама себе. Але моя совість чиста, тому що ви говорили про дочку. Я даю, намагаюсь дати можливість зреалізуватись дуже багатьом акторам і актрисам. Тим, які мають можливість більше працювати, і ті, які мають можливість менше працювати. От. Тому, власне, інша роль життєва, яку б я хотіла ще вдосконалити, це режисер. І ще одна роль, про яку я все-таки можу сказати, про яку я мрію. Роль щасливої жінки. Ось. Оце, до речі, дуже гарна крапка. Дуже гарна крапка. Я з цими емоціями завершую. Щасливої жінки на мирній землі під переможним небом України.